Криптонит.пол – разработка программы открывания облигового запроса и паролями вашего надежного помощника. Огляд проблем. По сучасному світі безпека та керування паролями є одним із найбільш актуальних питань, пов'язаних з використанням інтернету. З кожним днем кількість людей, які користуються інтернетом, зростає, тому попит на менеджери паролів є великим. Це створює величезні можливості для розробки інноваційних рішень, які можуть допомогти користувачам ефективно та безпечно управляти своїми обліковими записами. Використані технології. Tkinter – модуль Python, що було використано для GUI. Він базований на бібліотеці TK. MongoDB – це база даних, яка була застосована для збереження ключів Fernet, паролів та пошти. Вона побудована на базі NoSQL і зберігає дані у форматі JSON. SMTP – це стандартний протокол, який використано в програмі для насилання на пошту імейлів з кодами підтвердження. Структура програми. Наша програма складається з кількох ключових компонентів, які спільно працюють для забезпечення безпеки, зручності та ефективності управління обліковими записами та паролями. Дозвольте розглянути основні складові нашої програми. Графічний інтерфейс користувача – GUI. Ми використовуємо бібліотеку Tkinter для створення інтерактивного графічного інтерфейсу. Це дозволяє користувачам взаємодіяти з програмою за допомогою кнопок, полів введення та інших елементів. Аутентифікація та безпека. Ми реалізуємо процес аутентифікації користувача з використанням кешування паролів та зашифрованим збереженням даних в базі даних. Забезпечення захисту паролів та конфіденційності даних є важливим аспектом нашої програми. Робота з базою даних MongoDB. Ми використовуємо базу даних MongoDB для зберігання інформації про користувачів, їхні облікові записи та паролі. MongoDB надає гнучку та масштабну систему для зберігання даних. Відправлення електронних листів. Механізм відправлення електронних листів забезпечує зручний спосіб підтвердження облікових даних та відновлення паролів для користувачів. Управління обліковими записами та паролями. Користувачі можуть додавати, переглядати та видаляти свої паролі для різних веб-сайтів за допомогою інтерфейсу користувача. Безпека та захист даних. Ми приділяємо особливу увагу захисту конфіденційності даних у користувачів та запобігання можливим атакам на систему. Захист паролів. Перше. Кешування паролів. Паролі користувачів зберігаються у вигляді хеш-значень, а не у чистому тексті. Кешування паролів перетворює вхідні дані пароль в безпечний вхідний хеш, який не може бути зворотно перетворений у вхідні дані. Це складає використання отриманих хеш-значень для отримання оригінальних паролів. Друге. Використання солів. До вихідного паролю додається унікальне випадкове значення, відоме як сіль, перед хешуванням. Використання солі ускладнює атаки методом перебору за допомогою скручування паролів, оскільки кожен хеш має свою власну унікальну сіль. Безпечні алгоритми хешування. Для хешування паролів використовуються безпечні алгоритми, такі як Bcrypt або SHA-256. Ці алгоритми відомі своєю стійкістю до атак на бази даних. Захист бази даних. Методи захисту бази даних. База даних, де зберігається хеш-значення паролів, є захищеною. Це включає шифрування бази даних, обмеження доступу до бази даних за допомогою різних рівнів аутентифікації та моніторингу активності в системі. Протоколи обміну даними по мережі. При передачі паролів через мережу використовується захищений протокол обміну даними, такий як TLS SSL, щоб забезпечити конфіденційність та цілісність даних під час передачі. Вимоги до паролів користувачів. Користувачам можуть надаватися рекомендації стосовно безпеки паролів, наприклад, мінімальна довжина, використання символів верхнього і нижнього регістрів, цифр та спеціальних символів. MongoDB – гнучка структура документів. MongoDB є NoSQL базою даних, де інформація зберігається у вигляді JSON-подібних документів. Це дозволяє зберігати дані користувачів та їх паралю у вигляді структурованих об'єктів. MongoDB має добре розвинуті бібліотеки для роботи з Python. Саме це й робить інтеграцію MongoDB найкращим варіантом для нашої програми. Гнучкість та продуктивність. MongoDB є гнучкою базою та працює ефективно навіть з великими обсягами даних. Це дозволяє нашій програмі ефективно обробляти та зберігати велику кількість облікових записів і паролів користувачів. Безпека даних. MongoDB має вбудовані механізми захисту даних, аутентифікації та авторизації,
що дозволяють захищати облікові записи та паролі користувачів від несанкціонованого доступу. Простота резервного копіювання та відновлення. MongoDB надає зручні інструменти для створення резервних копій даних та їх відновлення, що забезпечує надійне зберігання даних користувачів у випадку виникнення непередбачених ситуацій. Відновлення паролю від аккаунту. Цей уривок коду представляє процес відновлення паролю користувача. Якщо користувач забув свій пароль, він може ввести свій нікнейм, і система згенерує код для скидання паролю, який буде надісланий на електронну пошту користувача. Користувач повинен ввести цей код для перевірки. Якщо виданий код відповідає згенерованому, користувачу дозволяється ввести новий пароль, який замінює старий. Якщо виданий код не відповідає згенерованому, користувачу відображається повідомлення про помилку. Якщо користувача з виданим нікнеймом не знайдено, також відображається повідомлення про помилку. Опис проєкту. Цей проєкт представляє собою розроблену систему керування паролями, що надає користувачам швидкий інтерфейс для зберігання та керування їхніми паролями. Система дозволяє користувачам створювати нові облікові записи, в яких вони можуть зберігати свої паролі в безпечному та шифрованому вигляді. Користувачі можуть входити в свої облікові записи, де вони можуть переглядати свої збережені паролі. Якщо користувач забуває свій пароль, система надає функцію відновлення паролю. Ця функція генерує шестизначний код, який надсилається на електронну пошту користувача. Користувач повинен ввести цей код для перевірки, перш ніж він може встановити новий пароль. Проєкт включає інтеграцію з SMTP для надсилання електронних листів, що дозволяє системі надсилати коди відновлення паролю користувачам. Це забезпечує додатковий рівень безпеки та зручності для користувачів. Все це робить цей проєкт з максимальною швидкістю обробки даних. Плани на майбутнє проєкту. Додаткові функції та можливості розширення програми, а також зміни інтерфейсу на більш модерний. Можу включати наступне. Перше. Багатопрофільність. Ми додамо можливість створювати декілька профілів та зручно їх змінювати у програмі. Це дозволить користувачам розділяти паролі та дані між різними обліковими записами. Друге. Інтеграція з іншими сервісами. Розширення функціоналу програми, дозволяючи інтеграцію з іншими сервісами для збереження паролів, такими як Google Drive, Dropbox або OneDrive. Це дозволить користувачам зручно зберігати та синхронізувати свої дані у хмарних сховищах. Додаткові рівні безпеки. Ми зробимо додаткові методи ідентифікації, такі як двофакторна аутентифікація 2FA, для забезпечення високого рівня безпеки облікових записів користувачів. Четверте. Аналітика безпеки паролів. Додамо функціонал аналізу сили паролів, який допоможе користувачам створювати більш безпечні паролі та виявляти потенційні слабкі місця в їхній безпеці. П'яте. Ручний інтерфейс та дизайн. Переглянемо та модернізуємо інтерфейс програми, забезпечивши його більш зручним, естетичним та інтуїтивно зрозумілим для користувачів. Додамо анімації, модельні вікна та інші елементи, що поліпшать взаємодію з програмою. Шосте. Нова база даних. Ми розуміємо, що наразі використовуємо безкоштовну версію MongoDB, але у майбутньому плануємо перейти на більш розвинуту та доступну базу даних, що дозволить користувачам завжди бути у безпеці та не перейматися за їх паролі. Сьоме. Розділимо можливість розробки версій програми для різних платформ, таких як мобільні пристрої, Android та iOS. Дякуємо за увагу. Щиро вдячний за перегляд нашої презентації проєкту. Контактна інформація. Якщо у вас виникли будь-які додаткові питання або вам потрібна додаткова інформація, будь ласка, не соромтеся зв'язатися з нами. Ми завжди раді надати допомогу та відповісти на ваші запитання. Дякуємо ще раз та бажаємо вам чудового дня. Кріп де. Проєкт готували Скун Владислав та Пегина Михайло.